Доброго дня, з вами компанія Макош. Я агроном Микола. Сьогодні з моїм колегою Тарасом Олександровичем проведемо відбір монолітів. Головною ціллю даної операції є визначити кількість життєздатних рослин, а також фазу розвитку. І згідно отриманих даних, робити коригування норм внесення і форм азотних добрив. Рекомендовано робити відбір одного зразка на 25 гектарів. Але при значних площах посіву бажано відібрати хоча б один зразок в межах населеного пункту. І у випадку, якщо рельєф нерівномірний, з пагорбами, долинами, рекомендовано відібрати в нижній точці поля зразок і в межах середньої конфігурації, де поле більш однорідне. І не забуваємо, що відбір проводимо щонайменше 100-150 метрів від лісосмуг та будівель. Для цього ми запаслись відповідним інвентарем. Це в нас в першу чергу ящик, куди ми будемо відбирати моноліт, сокира, лопата, етикетки, якими ми підпишемо даний зразок, ніж і для надійності відбору лом. Ящик у нас в розмірі 40 на 60 см і висоту 12. Використовувати можна будь-який, чи з пластику, чи з дерева. Головне, щоб був розмір не менше 30 на 30 см і висотою також не менше 12. Розмір пояснюється, щоб мати змогу відібрати 30-50 рослин. Чим більше, тим менша похибка, відповідно достовірніші дані. А висота, щоб зберегти і не пошкодити як можна більше кореневої системи. Оптимально буде 15 см. Відмічаємо ділянку. Найпростішим методом – це ввести контур ящика і по даній розмітки проводити вирубку його. Сьогодні з погодою нам більш повезло, бо сніг розтанув. За наявності снігу необхідно було б використовувати будь-яку щітку. Як практика показує, те, що є під рукою, тобто автомобільну. Вирубавши контур моноліта на достатню глибину, підкопуємо його лопатою та підлаштовуємо його розмір під наш ящик. Тріщини і краї підсипаємо землею, щоб при розмерзанні не було розривів кореневої системи, і він у нас не розплився в незрозумілу форму. Також додатково відберемо ще зразки для проведення експрес-методу, який дасть змогу швидше отримати результати, і в подальшому порівняємо їх з основним відбором монолітів. Далі відмічаємо етикеткою дату і номер поля, де вказуємо його площу та сорт пшениці. В подальшому розміщуємо моноліт в приміщенні з середньою температурою 5-10 градусів на 2-3 дні для його розмерзання. Після цього переносимо його в освітлене приміщення температурою 18-12 градусів. На 8-й день проведемо попередній огляд, а на 14-15-й зробимо облік рослин. Дякуємо за увагу! Результати даного відбору переглянемо в наступних випусках.